Creo que acaba de volar. Стріляють, а діти вже на це не звертають увагу, вже звикли до цього, до цих пострілів. І тут люди до всього звикають. Так що, ось так. Таке життя в Ордло. І брідне. Только тільки смерті. Не гібридні, а дійсні. Бувають мирних мешканців та й гинуть. Гинуть люди. Ну, стріляють тут з кар'єрів. В скопанах, стріляють кудись туди, або кримське, або те. А скоріше всього все ось сюди летять, тому що шумять снаряди. Тарець біля Калинова, що там стоїть. Ось туди летять снаряди. Троїцьке, Попасна, ось туди.